Шановні українці, я хотів би закцентувати увагу на тому, що 15 листопада в Україні відбудеться другий тур місцевих виборів. І, зокрема, в багатьох містах відбудуться вибори міського голови, другий тур виборів міського голови. І, зокрема, в трьох містах, а це саме у Львові, в Івано-Франківську та в місті Хмельницькому, за перемогу будуть змагатися представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Відповідно, у Львові Руслан Кошулинський, Івано-Франківську Руслан Марцинків і Хмельницькому Олександр Семчишин. Ми будемо контролювати чесність та прозорість виборчого процесу. Ми будемо робити все для того, щоб забезпечити максимально справедливе волевиявлення, щоб кожен голос, який був відданий на цих виборах, був правильно, відповідно, збережений і не пропав, не було жодних фальсифікацій і жодних якихось можливостей для маніпулювання. Ми все для цього будемо робити. На жаль, певні тривожні сигнали, які свідчать про те, що можливі різні певні неправильні кроки в цьому напрямку, вони є, і ми будемо дивитися, щоб все пройшло максимально коректно. Водночас хотів би повідомити, що «Батьківщина», партія «Батьківщина» і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зайняли спільну позицію по виборам у другому турі і, відповідно, забезпечили те, що буде взаємопідтримка в другому турі. Відповідно, буде консолідована позиція по підтримці кандидатів від цих двох партій 15 листопада. Так само хотів би сказати, що буквально вчора до цієї заяви партії «Батьківщина» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» долучилася партія «УКРОП», яка так само вирішила долучитися і зайняти консолідовану позицію на виборах у другому турі. Я думаю, що це дуже правильний сигнал, це сигнал консолідації, це сигнал того, що сьогодні ті політичні сили, які декларують свою належність до патріотичних сил, вони планують і будуть координувати свої зусилля. Дуже добре, що є така об'єднуюча, консолідуюча позиція, і ми з свого боку, звичайно, будемо робити все для того, щоб ця консолідація відбулася. Відповідно, я би хотів би зараз звернутися до всіх громадян, в чиїх містах 15 листопада відбудеться другий тур виборів, закликом прийти на ці вибори обов'язково, зробити свій вибір, зробити гідний вибір, за який потім не буде соромно, вибір, який, власне, потім буде давати можливість щось вимагати, щось критикувати. Бо той, хто не приходить на вибори, той потім, ну, ніяким чином не може вплинути на ту владу, яка, відповідно, існує. Тому необхідно зробити цей крок, необхідно проявити свою громадянську позицію, а ми, свого боку, разом з іншими патріотичними силами, будемо все робити для того, щоб цей вибір не пропав, щоб він був правильно врахований. Дякую за увагу.